документи, що ми будемо кожен тиждень, кожен із нас може зайти в цю кімнату і вийти з цієї кімнати в будь-який момент. І ми маємо створити механізми, які будуть контролювати. Наприклад, ми зараз зайнялися тим, що ми обговорюємо 20 хвилин про те, що має бути електронні документи. Мені все одно будуть ці електронні документи чи ні. Заходячи в свій під'їзд, я хочу, щоб там не воняло, щоб я могла заїхати туди з коляскою, щоб вийшовши на двір, у мене була зелена трава. Зараз я це роблю на масштабі свого під'їзду. Сюди я прийшла для того, щоб знайти людей, які це роблять на рівні району. І інструменти, якими це буде зроблено, це второстепенне. І з-за того, будь ласка, завжди тримайте в голові, що ці люди, вони тут не прив'язані. Вони завжди встануть і вийдуть. І на їхнє місце прийдуть якісь інші. Які б ми, якщо б ми не підписували з районом, це пшик. Тому що завтра на місце тих людей прийдуть інші. Важливо те, що ми зробимо. Це на волонтерських засадах. Оце я хотіла сказати, щоб ми більше концентрувалися на тому, що ми